триває програма «Діалог» на телеканалі «Аверс». Наступний учасник нашої чесної розмови перед телеглядачами – перший заступник голови обласної державної адміністрації, голова Волинської обласної організації партії регіонів Олександр Башкаленко. Доброго вечора, пане Олександре. У першій частині нашої програми ми сьогодні говорили про стосунки влади і бізнесу в сучасній Україні. Тому на продовження теми. Ви тривалий час займались підприємницькою діяльністю. Як би ви оцінили позицію і політику сьогоднішньої влади щодо підприємництва, зокрема, новий податковий кодекс? І якби ви брали участь у його розробці, які позиції були б іншими на сьогодні? Податковий кодекс – нагальна вимога часу. Адже, я пам'ятаю, в минулому податковому кодексі в сфері оподаткування діяло близько 1500 правових законодавчих актів. І я от як підприємець, коли я приходив до податкової адміністрації, кожен на своєму місці по-своєму трактував ту чи іншу проблему. Сьогодні це перше питання. Чітко все вказано. Як діяти, що робити, і які дії податкові, які дії підприємства. Це перше питання. Друге питання, позитивний момент, я вважаю, що, назвав би таки принципову позицію в оподаткуванні. Що я маю на увазі? Це знизені, є вже задекларовано, що будуть знизені податки. Це перше. До 2014 року податок на прибуток з 25% він буде знижений до 17%. Податок на додану вартість він буде знижений з 20 до 16. Із податків, які загальнодержавні, з 29 знижено до 19. Місцеві податки з 14 знижено до 5. Це друге питання. Третє питання. В податковому кодексі закладена норма, в принципі, зберігається норма відносно звільнення від оподаткування і НДСа проєкти, які спрямовані, соціально спрямовані проєкти. Наступне, основне таке питання, що в податковому кодексі є пільги підприємствам, які займаються преференції, підприємствам, які займаються виробництвом або впровадженням енергоощадних технологій. Це отаке от основне, що можна сьогодні підкреслити. Майже рік. Я ще хочу сказати. І саме головне, що в податковому кодексі визначено, це що спрощена система оподаткування, вона залишається. Незабаром буде річниця, як ви очолюєте, точніше, працюєте першим заступником голови обласної державної адміністрації. Назвіть, будь ласка, три найуспішніші позиції, які вам вдалося реалізувати, і хоча б одну, яку не вдалося. А ліпше не одну, а більше, бо ми надто багато чуємо останнім часом про здобутки влади, і надто часто це дисонує з реальністю. Давайте знов, якщо обмежені по часу, я буду спочатку про здобутки говорити, а ті недоліки, я думаю, у нас не залишиться часу говорити, якщо давайте так. Я вважаю таких декілька питань, які дійсно нам вдалося зробити. Це перше, розвиток інфраструктури нашої області. За минулий рік ми інвестували в соціальну інфраструктуру області майже 90 мільйонів. Це 48 мільйонів в абсолютних цифрах. Це 48 мільйонів з держбюджету і 42 мільйона це з обласного бюджету. Якщо порівняти з 2009 роком, це було 14 мільйонів. Але я, чесно кажучи, ніколи я так, не дуже мені подобається там порівняння з минулим роком, позаминулим роком. Якщо брати це основні такі об'єкти, це блок Б обласної лікарні. Він 8 років, на мою пам'ять, будувався. За півроку він був збудований, освоєно грошей 14,5 мільйона. Це добудова центральної районної лікарні в Любомілі. Це перша черга районної лікарні в Шацьку. До речі, хочу сказати, якщо приїхати туди подивитися, там навіть на вхідних таблицях, де заходиш до лікаря, таблички на українською і іноземною, англійською мові. Це
рівень абсолютно. Ми можемо туди привозити в Сацьк, показувати. Дійсно, це здобутки. Це проведення капітального ремонту Святогорського монастиря в село Зимне. Десь от недавно побачив, не пам'ятаю, на інтернет-виданні десь було написано, що не приділяють увагу. Я можу сказати, що колосальну роботу там проведено, бо сам монастир сувався. Ну, це можна годину розказувати, що там зроблено. Дуже великий об'єм. Здано в експлуатацію школи Красноволя Маневицького району. І багато-багато чого іншого. Я ще не сказав про самі місцеві бюджети, які виділяють гроші. Галузеві – це і освіта, і охорона здоров'я. Це перше, основний такий, я би сказав, підкреслив здобуток. Ну, другий здобуток, звісно, це 10-та шахта. Ну, всі про неї говорять, а я можу сказати так, а ми її будуємо. Знов 3 роки жодної копійки на 10-ту шахту не виділялося. В минулому році було виділено 138 мільйонів, і в цьому році вже є постанова Кабінету міністрів, виділено 150 мільйонів. В наступному році, ну, я цю там зверху, знизу стучати, я не знаю, як стучати, але думаю, що ми запустимо першу лаву. Це другий здобуток. Ну, третій здобуток, я думаю, що це тендерні закупівлі. Те, що відбувалося в тендерних закупівлях, я вам чесно скажу, це жах. Це кожен по-своєму трактував цю норму закону, кожен на себе тягнув те одіяло. Сьогодні це впорядковано, виписані повністю всі норми, кожен має закон. Кожен вивчив той закон. Декілька службовців були звільнені з своїх посад. Сьогодні вибудована чітка, я можу сказати, чітка вертикаль по державним закупівлям. Ну і четверте, якщо отак от вже підкреслити, це я вважаю, що за цей рік була збудована вертикаль виконавчої влади. Якщо ми беремо область, район, місто і село, то можу сказати, що жорстка дисципліна і відповідальність за кожен крок, який робиться. Якщо сказати про те, що не зроблено, ну, як би правильно сказати про це. Ну, я не можу сказати, що є недоліки, я їх поки не бачу. Мабуть, я молодий чиновник, але я їх не бачу. Єдине, я що бачу, мало часу і, може, мало коштів на виконання того або іншого для себе завдання. Ну, очевидно, недоліки ліпше дивляться ззовні, аніж зсередини влади, їх важче помітити. Да, я вважаю, це так є, абсолютно ви праві. Я вважаю, це так.